Вы просто доброволец, чи вы сосед? Нет, я просто, извините, с Мариуполя, переселенцы. У нас хуже, чем вот это. Так что я не могу к этому. И вы зараз в Смілі проживаете? Да. И мы, я пришел просто помогать. Я не знаю хозяев, ничего. Ну, и надо как вас звать, имя? Николай. Дякую вам, Миколай, за такую позицию. Вы сусіди, чи чому ви тут? На одному районе живем. Я це почули про біду і зранку прийшли. Ну а як ще? Знаєте, це як? Від цього ніхто не застрахований. Це будинок моєї двоюрідного брата. Ви прийшли на допомогу? Ну я як речі перевожу. Тобто, а ви... де буде тепер жити він? Поки у нас зупинився в Великій Яблунівці. Забираєте до себе, ну, так? Так. Перевозим, в якому він стані? Перевозимо речі. Він? В такому. В нормальному стані. Жінка постраждала. Це та, що під завалами була? Так, так, так. Він теж був під завалами, але він виліз під завалів. Ну, вдалося вижити, так? Зараз в реанімації в лікарні. Це жінка і він? Ні, він тут знаходиться. А, він тут жінка тільки. Зараз перевозимо речі, завали розбираємо. Трошки подивимося. Там медики всі. Буде жити, Сань. Буде саме головне. Медики всі будуть займатися. Поможете, завтра буде складені відповідні збитки. Все відповідно пораховано, що у вас там де, що, крім того, що ми там будинок будемо. І по автоматичних матеріальних збитків вони будуть вносити по системі відновлення, там ми далі будемо дивитися. Віка немає, шифера немає, літньої кухні також немає, туалету також немає. Бабуля вціліла завдяки котові. Її спас кіт. Вона стояла біля вікна, кіт почав проситися на вулицю дуже сильно. Ну, вона вибігла, ну, вийшла, щоб його випустити. І в цю секунду, коли вона одійшла від вікна, був прильот, стекло вибило, плита геть, ну, голову б знесло. Яку допомогу ви тепер їй надаєте? Приїхали хлопці з Ангечі, вона там працювала, і вона допомагає, і кришу, і вікна ставлять, і все. Тобто на власних зв'язках? Да, так, на власних зв'язках все допомагає. Да, да. Ми максимально все швидко зробимо, порахуємо і відновлюємо житло. Як ви приймаєте рішення сьогодні, коли у вас будуть збори? Ну, ми або ви скажете, дивіться, рішення знести його, тому що у нас кожен всі вугли, всі вугли у нас геть. Тоді це той варіант, коли бригада будівельна окремо буде працювати на вашому будинку, окремо. Угу. З першочергово все починаємо розбирати. Мені дуже важливо, щоб у вас є де жити. Мені дуже важливо, я щоб у вас був план. Я заберу батьків. Чудово, щоб у вас був план. Що ми будуємо? І ви контролюєте це будівництво самі тут. І ви самі, так, щоб ви знали, що у вас буде прораб, буде будівельна компанія, будуть будівельні матеріали всі.
Внутрішні роботи будуть окремо з міської ради фінансуватися, потім ви будете, ми про обої не говоримо. Нам головне все вистроїть, построїть заново, щоб було, да, щоб з красивими пластиковими віконцями, з гарними дверми, все зробити і рухатися вперед. Бо на цьому життя не зупиняється. Ні-ні-ні, ми дивіться, москалів ми все одно замочимо. Найкраще. От щоб вони нам ракетами не кидали, все одно ми переможемо, так? Хай в них пір'я в горлі виросте. Да. А ми маємо все зробити. Всі роботи розпочинаємо практично, ну, вони вже йдуть, бо нам саме головне зараз розібрати всі завали. І всі роботи щодо розборку, як тільки ви кажете, ми вже все готові, переїхали, будемо ще нам розбирати. Вивозять, ми тільки замовимо техніку, відносимо все, вичищаємо. Сьогодні чому тут? Допомагати людям, бачимо, яке горе в людей сталося, хочемо допомогти. Ви когось знаєте з цього мікрорайону чи просто прийшли? Ні, просто людям прийшли допомогти. Що плануєте, що вмієте робити, що будете робити? Та що можемо, то і робимо. Все, що скажуть. Ну, бачимо, інструменти якісь вже взяли. Перчаток накупили, молотки набрали, шуруповер взяли. Зараз чекаємо, ще повинні наші люди підійти, друзі. Скільки вам років, якщо не секрет, поскільки? 20, 17, 16. Молодці, як звати? Іван. Єгор. Андрій. Дякуємо вам, хлопці, за таку позицію, молодці. Так, більше, ніж хасту один. А уявіть собі, щоб на багатоповерхівку сніли. Я так розумію, що рух, мабуть, дав. Я думаю, крім всього іншого, ДСНС конкретно максимально залучаємо на оці речі, тому що тут теж питань нема, контакту у нас. Конкретно залучаємо, ми починаємо зразу загружаємо, вивозимо, зачищаємо по максимуму, щоб ми, ну кажучи, сьогоднішній день, завтрашній день, перше число, по максимуму зачищаємо все, щоб було красиво. І окремо розбиваємо на заборчики. Тобто на забор окремо є бізнес, який виділить кошти там, на це, на все відновлення на вулиці. Я так розумію, що служби комунальні всі ж... Всі. Тут немає центрального водовідведення, нічого? Тут немає. А водопостачання? Водопостачання. Центральне, так? Да? Так. Ушкоджене? Ні. Хорошо. Освітлення нас... по будинку. Освітлення півгодини відновлено. Газопостачання відключили в 5 будинках, ще вчора відключили газопостачання. Єдине, що ну, вони всі запитують. От саме критичне, то, що пошкоджено більше 50 будинків, ну там шифера нема, там, то, зрозуміло, ми будемо там чи допомагати людям, чи матеріалами, ми будемо відновити. Що робити з оцими 8-10 будинками? Ну, ви кажете, що буде по бригаді, однозначно. По бригаді, і кожен бере і будує будинок. І будує, ну, дивіться, ми ж будемо виходити з того, що в людей там на руках буде, бо мешканці ж мають ще якісь документи. То проєкт є, по суті. То у нас є досвід, дійсно, по Херсону. Воно вже досить по Херсону. Ми вчора відкрили благодійний рахунок при міській раді. Він уже сьогодні працює. Сьогодні вже черкащани навіть активно допомагають. Черкащани активно допомагають. Чудово. Крім того. І в нас є, ну, якась механізм, ми зразу його наповнюємо. Краще звідтіля розрахунки вести. Щоб була йому скоріше, вийшовити в церкву. Что быстрее сделать?
чи зверталися люди на проживання у школу, як було організовано? Так, дійсно, в школі я щиро дякую освітянам розгорнуто евакопункт. Тимчасовий Червоний Хрест забезпечив повністю ліжками, постільними білизнами і харчуванням. Всі скомунікували, зорганізувалися, ведеться цілодобове там чергування, ми готові надати допомогу. Але тут такий мікрорайон, тут в основному проживають залізничники, я тут народилася, я тут виросла, багатьох людей знаю, дуже шкода і прикро, але всі по родичах один одному допомагають, то через те на тобто проживання взаємопідтримка підтримка і дружба є тут. Да, тут хороший, дружний колектив, і сміляни всі молодці, всі відгукнулися, тому родичі до родичів, друзі до друзів, знайомих, діти позабирали батьків. Ну і люди, знаєте, бояться залишати свої помешкання, тому що, ну, переживають кожен. Але всі зорганізувались, через те на ночівлю ніхто не звертався. Зараз ведеться облік і прийом заяв, хто постраждав, що постраждало, для того, щоб знати, скільки потрібно будівельних матеріалів. Є, да, збирають, звичайно. Кому треба яка допомога, є медична допомога. Слава Богу, всі живі, і навіть людина, яку була дуже тяжка, прооперована, на зараз трішки легшенько, тому ми слідкуємо також за здоров'я. А тут багато людей задіяно на допомозі, чи організовано для них якесь хоча б гаряче? Харчування і кухня організована, і волонтери організувалися, тому тут все й також буде. Питаємося, що робимо, як компенсуємо збитки. Я цілу ніч курив. Дивіться, ви уявіть собі, що таке 900 грам тільки вибухової речовини. І куди вони неї цілили, якщо вони просто попали в мирний... Так, мирний це шакали, да, це наш, просто шакали. 100%. Слава Богу, що всі живі. Все зробимо. Дякую. А це все ваші знайомі прийшли допомагати? Так. Да. Моя, друзі. Брати, всі, невістки, всі. Тобто вам є де жити, вас заберуть? Я думаю, що заберуть їх. Ти не була на роботі, а була вдома. У мене собака вся порізана в лісничках. Дивіться, значить Бог так дав, що ви були на роботі. Так. А все остальне, я вам слово даю. Відновимо все, все побудуємо, все розуміємо. Понятно? Ви можете не керуватися. Шановні сміляни, українці, звертаюсь до всіх, продовжується у нас ліквідація наслідків збройної агресії. Після вчорашнього дня сьогодні працюють комунальні бригади, комунальні служби нашого міста, працює КП «Водгео», працює СКП «Комунальник», більше 100 осіб, дякую ДСНС, також працює. 11 одиниць техніки сьогодні працює. Звертаюсь до всіх смілян з проханням не звозити вже теплі речі і продукти харчування до 13-ї школи. Я дякую, дуже багато звезли. Якщо є можливість у когось привезти цвяхи, будівельні матеріали, ви можете звозити сюди. Якщо в когось є можливість допомогти просто руками, на вулиці Левінса у нас сформовані бригади, і люди зараз грузять будівельне сміття. Щойно у нас був начальник обласної військової адміністрації Ігор Іванович Табурець. Випрацьований план дій, як ми рухаємося і куди ми рухаємося. Перш за все, ми
розбираємо завали. Друге, сьогодні у нас комісія продовжує фіксувати наслідки і обсяги руйнування. Будемо обов'язково відбудовувати все, будемо обов'язково допомагати будівельними матеріалами. Це буде за кошти міського бюджету, за благодійний наш рахунок, який створений. Всіх прошу активно долучатися і поповнювати благодійний рахунок, який розміщений в засобах масової інформації. І разом обов'язково відбудуємо і допоможемо людям, нашим смілянам, повернутися в свої теплі і комфортні домівки.